Ісус, веди нас, Бог. І я молюсь, щоб в цьому новому сезоні, Бог, ці всі кораблі, це люди. Я просто бачу цю картинку, як багато кораблів біля пристані, і в кожного корабля своє вітрило, своє призначення, в кожного корабля свій масштаб, і в кожного корабля є свій вітер, який буде нести його, який буде вести його, який буде вибудовувати шлях з такими ж самими кораблями, який буде просто з'єднувати по відповідності путі. Ісус, ми хочемо туди. І ми відправляємося в цю подорож Духа. Я просто бачу, як ці кораблі пливуть. І абсолютно це гармонія. Кожен пливе на своїй швидкості, у кожного своє призначення, і кожен на своєму місці. І кожен пізнає шлях додому, і кожен, тільки будучи з цим вітром разом, не можна просто самому плити. В тебе закінчаться всі сили, тебе може нести тільки цей вітер. Тебе може тільки нести цей вітер, вітер Його Духа, вітер, який визначає весь напрямок твого життя. Ісус, переводь нас в цей новий рівень. Переводь нас в цей новий рівень осознаності Твого шляху. Ісус, я хочу молитися про багато благодаті. І я хочу молитися, щоб цей вітер, він завжди був свіжим. І навіть тоді, коли ми будемо робити якісь помилки або повертати не туди, Бог, ми віримо, що Твій вітер, він направить в правильний бік. Твій вітер, він направить туди, куди потрібно, Ісус.